Знаєш, така файна ложка для мене. Ну, там ще має бути мікрогвинт, не бачу мікрогвинтів. Ось так воно тут виглядає. Ти дивись, ось, ось тако ефективніше ти. Бачиш? Ось тако раз. Можна, візьми 17. Угу, дякую велике. А тепер пішли покажемо на мікроскопі як. Чик, бачиш? А як хоботок цей завтра стати? Весь хоботки? Ти хоч достати його? Ну, подивитися на ці. А як довше? Так, панство, давайте тако. Кожен тако чуть-чуть скаже, як ваші враження про те, що ви тільки що почули і побачили. Так, що там ви скажете? Подушечки – це капець. Дізнався щось нове. Дуже класно. Лапки і подушечки, як у котиків. І ви це все побачили? Це побачили, так. Чітко. Так, а ви ховаєтесь кожен раз. От. Так, Іван, як тобі процес? Цікаво. Чітко, так? Да? Нравиться? Звичайно. Може бути. Так, а вам як? Не сподобалось? Ну ви не любите медійності, я знаю, що ви так ховаєте. Ні, все було цікаво, все гарно. Чітко, чай п'єте з медом? Коротше, багато розказувати. Андрій Миколаївич мені забороняє багато розказувати. Але давайте зараз розглянемо приклад. 10 бджолих сімей. І як ми маємо підготуватися до такої пасіки. Хтось собі прорахує, відштовхуючись від 10 до 50, до 100, до 1000 і так далі. Воно приблизно буде подвоюватися, але кореляція буде, зараз розкажу яка. Для того, щоб це не говорити академічною мовою, нам треба зробити пасіку, розділити, от пасіка, да? Майбутня пасіка. Нам треба її розділити на три основних гілки. Щоб ми чітко розподілили, що нам треба купляти, скільки нам того всього щастя треба купляти. І це перше. Це, Микола Гаврилович, це Б. Дивись, так, щоб людям задні перебували. Да, ти якось тако зі сторони, або звідси, зі сторони взагалі бомба, тако звідси. Воно перебиває тобою силуетом. Ти можеш зумувати, так. Так, хорошо. Так, щоб ви бачите, так? Все, щоб не затуляти ці. Значить, друге, що вам треба вирішити, це МТ. І третє, що вам треба буде на вашій пасіці визначити, це Z. Да? Z. Перше, коротше, давайте так, що це. Перше, це бджоли. Друге, це матеріально-технічна база, яка у вас має бути на пасті. І третє, це земля, земельна ділянка або місце, де ви будете ставити. Коротше, земельна ділянка. Тут є багато теж дуже варіантів, але я рекомендую зупинитися на перших трьох. Перших трьох, це яких? Ви маєте своє, є своє. Щоб воно не пише. У вас є своє. Є своє. Потім ви приходите до друзів. До друзів. В друзів кажете, чувак, я хочу зайнятися бджолами, а в тебе є хата в селі. Дай я поставлю туди бджоли. Будь ласка, я тобі там заплачу 1000 гривень оренди і так далі. Ну і саме такий ненадійний спосіб, ви йдете в сільраду і пробуєте собі вибити землю. Тобто, держави, скажімо так, взяти в оренду чи взяти, ну, коротше, поняв, так? Ще раз. Погано чути, поправ мікрофон. Вище тоді. Ти можеш включити ці? А так, вам добре чути? А, то тебе може не пише цей. Подивись, що воно світиться. Світиться. Візьми, попробуй другою стороною поставити. Немає. До телефону на цього мабуть. Ні, до того не підключиться. Нема. Поміняй другою сторону. Ну, зараз світиться. А зараз ви мене чуєте? Чуєте чи ні? Ти мені хочеш дати другого мікрофона, так? Може досівши. Та ні, він раз заряджений. Я не знаю, чуєте ви чи ні? Відрефлексуйте, будь ласка, щоб ми продовжували. Хай буде два. Що там, махають головами? Чути чи ні?
Для всіх погано чути. Ну я без мікрофону взагалі. Ну ти ближче до того телефону. Так, да, я до телефону. Дай тоді мені модулятор. Тепер ви... Що, мені виключити? Ти виключи звук, так. Да. Тепер ви чуєте? Тепер ніби краще. Тепер ніби краще, так? Да? Ну тепер мусить бути краще. Все, тоді будемо через мій хост спілкуватися. Ви мене, я думаю, ви мене бачите з обох сторін, чи як ви мене бачите? Ну коротше, я думаю, що ви мене бачите. Давайте, щоб далі це. Потім, матеріально-технічна база. Що сюди входить? Весь реманент плюс медогонка, да, там воскотопка і так далі, так далі, так далі. Зараз ми приблизно розберемо, де його взяти. Просто, щоб ви розуміли. І бджоли. Бджоли – це важлива частина, чому ми її виділяємо в окрему частину, тому що від бджіл залежить, чи у вас потім будуть бджоли. Да? Тобто вам треба вибрати гарну генетичну лінію, гарну по здоров'ю лінію і гарну по медоносності лінію. Тобто ви повинні реально заморочитися, знайти нормального селекціонера, знайти нормального пасічника, якого... Як визначити нормального пасічника? Це така практична частина, дуже крута. Значить, одне діло, коли ви приїдете до Євгена, да? І він скаже, дивись, тобі треба дві бджоли сім'ї? У мене є дві бджоли сім'ї. У мене самі лучші бджоли в районі? Чого? Бо я так вважаю, да? І ми приїхали, ну, вроді непогані бджоли взяли, але ви ж не задали саме головне питання. Чого в Євгена дві бджоли сім'ї? Все. І тут Євген починає розказувати, та немає часу, та немає грошей, та немає здоров'я, немає там голови і так далі. Да? Через то ви, що чітко поняти, що в пасічника є бджоли, потрібно купляти бджіл на пасіці, яка налічує не менше 50 бджол сімей. От такий собі простенький маркер, да? Щоб 50 сімей дорівнює, що ми можемо там отоваритися. Це просто кажучи для того, щоб ви ж не можете, от ви ще не фахівці, ви нічого там толком не розбираєте, ще саме навчитесь, якусь там теорію знаєте, немає друга, якого взяти. Ви приходите, скільки тебе бджоли сімей? 50. Супер, тоді я тебе можу розглядати варіант взяти. Чого? Бо з 50 бджоли сімей, він більш за все за сезон заробляє близько 150-200 тисяч гривень. Якщо він щось заробляє на цьому, якщо він їх якось отримує, значить логічно, що в нього можна бджоли взяти, і ви отримаєте, ну, як мінімум, такий самий результат, тобто на 50 бджоли сімей. От така проста логіка, і нею треба користуватися. Це для всіх початківців. Якщо у вас є можливість взяти з собою друга, друг у вас там файний, шарить, тащить, в нього 1000 бджоли сімей, купляйте в друга. Не везіть, де знаєте, купляйте, просто купіть в друга. Бо якщо в нього 1000 бджоли сімей, то у вас може бути такий самий результат. Тобто не треба ізобрітати, методичка вже давно написана. Тому класно вибрати бджіл. Далі, матеріально-технічна база. Дивіться, вам на початок, от того всього, там, починаючи від димаря і закінчуючи там лініями для відкачування меду, практично вам треба димар, стамеска, маска, ящик і ще можете щітку взяти. Щітку. І на цьому все. Оце те, що вам треба для початку. Медогонки вам на старті теж не треба. Вам не треба воскотопки на старті. Теж не треба. Чому? Тому що пасіка, нагадую, на 10 бджоли сімей. Да? Що ми робимо? Ми просто медогонку позичаємо в когось або беремо в оренду. І таким чином ви бюджетно починаєте вашу пасіку. Ви от в цього все... От дивлячись таку приблизно, вложитися десь 1004 гривень. Да, десь 4 тисячі гривень. К – це тисяч. Сюди ви на старті на 10 бджоли сімей, якщо ви будете купляти бджолиними сім'ями, вложитися приблизно десь в 20 тисяч гривень. І сюди це в нас має бути земля. Це вже залежить від того, що ви знайдете, як вам повезе. Може ви нічого туди не вложите, тому що у вас там якби... є своя земля. А може повезе так, що ви там будете платити по 1000 гривень оренду в місяць, умовно, і ви там за рік заплатите хай там 12 тисяч гривень. Да? Ну це просто ця цифра, ну вона не може бути точною, розумієте? Да? Тобто це залежить від, от я орендую там магазин за 150 метрів квадрат, гривень квадрат, а от там пропонують чуть не по 400 гривень квадрат. Тому таке. Но з цього всього списку я щось одне забув. Що я забув? Ну, правильно, треба ж кудись ти бджіл садити. Ви взяли там 20 бджоли сімей, привезли в ящики, їх посадили, якісь там картонні, да? Вам ще треба вулики. Правильно, вулики. От вулики – це та розходна частина, в яку вам треба інвестувати.
ніколи не ставтеся до вулика як до витрати. Ніколи. Розхідний матеріал – це рамки. Розхідний матеріал – це вощина. Розхідний матеріал – це димарі. Розхідний матеріал – це маска. Розхідний матеріал – все, що тільки там ви можете придумати, але вулики – це якір вашої пасіки. Чим більше у вас вуликів, тим більше у вас можливість збільшуватися без додаткових витрат. Правильно ж? І через то на старті, якщо у вас є 20 бджолосімей, є пряма кореляція, що треба мати, ну, залежно від об'єму, але якщо на 10 бджолосімей ви... О, Боже, що ж я наробив? Нам же ж тут треба 10 бджоли... А, правильно, 20 тисяч гривень. Що це? 20 тисяч гривень на 10 бджолосімей. І вам треба, якщо ви хочете 10 бджолосімей, вам треба 15 вуликів. Чого 15 вуликів? Рояль зловили, от водочка зробити і так далі. У вас завжди повинен бути запас. І ви ще вложуєтеся, ну, мінімум 15 вуликів. Вулики, це теж залежно, яка ціна, але середня ціна на сьогоднішній день на ринку – дерев'яні вулики, 12-рамкові, класичний вулик 12-рамкові, це приблизно 1,5 тисячі гривень. Тобто ви тут вложуєте, скільки це там, 15 – це цей, і ділимо ще на половину, 7,5 до 15 – 22,5 тисячі. Правильно почитаємо? По Ютубу ходять легенди, ой, гривень, ну хай буде доларів. Я думаю, ви понімаєте, так? Тобто 22,5 тисячі вам приблизно треба вложити в вулики. Тому нас на самому сухому старті виходить 20 тисяч плюс 22 500 плюс 12 тисяч плюс 4 тисячі, так? І дорівнює, значить, четверочку кидаємо сюди, що було 26,5 тисяч, тут 32 і 26, у нас виходить 48,5 тисяч, правильно? Ні. Ні? Більше? Майже 60. Боже, чого так багато? Блін, а я хотів би на 48,5 тисяч вложитися. А можна так зробити? Ну дивіться, 48,5 тисяч гривень. Я вложуюся в цю сім-суму. Чого? Тому що в мене більше немає. Я тут нарахував на 60 кусків, приходжу, а в мене є всього-навсього 48,5. Значить, що? Бюджет по вуликах ми врізаємо як мінімум на половину. Чого? Тому що ми купляємо не нові вулики, а ми купляємо беушні вулики. Правильно? Можемо так зробити? Yeah. Можемо хороші, качественні беушні вулики купити. І таким чином на 15 вуликів ми потратимо вже по 800 гривень. Умовно, так? По 800 гривень це буде получатися 8, і 8 помножити на 5, 4, 12 тисяч гривень. Так, де ж мені ще можна зекономити? Як ви думаєте, тут ще десь можна зекономити? Де? Чули. Правильно. Мені кажуть, що на рамках можна купити. Ми ще до рамок не дійшли. Ми ще до рамок не... Ми базу робимо. Як найманні сім'ї, вони дешевші. Можна купити бджолопакет, а тут можна ще врізати ціну з 20 тисяч приблизно до 7,5. Може старі? Можна так. Ні. Як? Раї і мата купить. Раї і матки, так, да, правильно. Ми цю цифру приблизно врізаємо до 7,5 тисяч. Ну, приблизно. Тут, може ви схочете купити в раї хороших маток по 400 гривень за штучку. І тоді ви получаєтеся приблизно цю суму. А тепер наша математика зійдеться, тому що у нас буде зараз менше, ніж 48,5 тисяч. Значить, 7,5 плюс, скільки нам там треба, ми на вуликах тратимо тепер 12, і плюс 4, там ми зекономити не зможемо. І де ми ще, тут ми теж зекономити вряд чи зможемо. А тепер, будь ласка, порахуємо точно 24, 28, 28 плюс 7, з половиною це виходить 34,5 тисячі. Бачите? Я ще вказую цього міг. Все, таким чином у нас є тепер запас грошей. Ми візьмемо от той бюджет, який умовно я собі придумав, що він в мене є, тому що у вас всіх буде різний бюджет. Мінусуємо 34,5 і в нас дорівнює скільки остається тисяч? 4 тисячі. 4. Рівно 4. У нас зустріться 4 тисячі. Що ми з цими грошима можемо зробити? 4 чи 4,5? 14. 14? Ну, давно зараз. Чи 4? 14 чи 4? 4. Точно цифру. 4. 14? З половиною чи нулем? З нульом. Правильно, все. Ви не думаєте, що я помиляюся, бо я так хочу, щоб ви все ж таки мене слухали, бо це ж завжди скучно розрахунки.
Так, я ж тут правильно порахував, да? Ні? Бляха-муха. Що це таке? На фізмат треба йти. 35 точно? А чого ви мене зразу не виправили? Вона думала, що знає. От, бачите? Ви мене зразу не виправляєте. Дивіться, от коли рахують цифри, ви можете навіть саме професійних коучів подивитися. Вони рахують цифри, вони вважають, і там куча помилок. Чого? Тому що вони хочуть, щоб ви їх як мінімум чули. От я хочу, щоб ви мене як мінімум чули. То скільки у нас вийде? Тепер 35 і 4? 13. 13, да? 13. 13? Чи безповідно просто? Так, 13 тисяч. 13 тисяч. Що ми можемо зробити з 13 тисячами? Купити. Що нам ще треба? Рамки. Треба ще ж для обробітку купити. Там полоски треба купити. Аліна, ви молодець, нам треба ліки ще купити. А, ну так. Просто ліки. Ліки. Плюс, ну ліки це невелика частина, це не сама затратна частина, яка є. Ще що нам треба робити? Рамки, це розходні чопи. Валентин пише, вощини, рамки, цукор, дріт, кормушки. Ну тут можна багато чому зекономити. Цукор. От цукор це самий основний буде у вас елемент на слові. Це їжа. Так, да, тому що ви не знаєте, буде у вас взяток, не буде, от водки будуть, не будуть, як ви будете робити. Я б, наприклад, якби я взяв такі сім'ї, я б робив без них відводки. Відповідно, мені треба корм. У мене ж немає ще маломедних рамок, розумієте? От так як Євген каже, а що мені положити? Там, а там скільки треба цей раз, і там воно лежить в канді в цьому. Тобто треба щось положити. У нього немає, у нього тільки дві сім'ї, у нього ще немає що обрати. Йому треба по-любому цукор. Тому на ліки, як правило, з цієї суми буде тратитися не більше 5%. Знаєш, йдемо в відсотках. На рамки звідси потратиться левова частка, тому що нам треба всі наші вулики затикати рамками. Зараз ще по якому принципу скажемо затикати? Це буде йти приблизно 70% на рамки. Я дуже перепрошую. 70, навіть давайте таке, 70 це може багато на рамки. 60 на рамки, бо нам їх треба багато. Плюс, що в нас тут було? Вощенка. Вощенка, це ще відсотків у нас буде йти десь приблизно 20. Так, це буде 85%. І плюс 15% у нас буде приблизно залишатися на цукор. Цього повинно вистачити. Приблизно. Залежить від ціни вашого цукру. Можливо, ви різна шаріка цукру наберете. Розумієте, так? Да? Тобто всі ці моменти є не дуже сильно страшні. Таким чином ми стартували на скільки тисяч? Де це той обрахуночок наш невеличкий? 35 і 5 тисяч, так? Да? Ну, ще ж можуть бути якісь суміжні витрати, правильно? Через то ми добавили. Але в нас є оцей запас 13 тисяч. Тобто не лякайтеся, коли вам скажуть, там, що пасіку поставити, треба мільйон тисяч доларів. Сядьте, подумайте, де ви можете зекономити, як. Ви ще ж можете не то, що роями взяти, можете ж поп тут і взяти вулики, сім'ї і так далі. Тобто дуже багато моментів є економіки. Тому на старті ви не бійтеся і не переживайте, у вас завжди буде достатньо грошей і плануйте собі там на 10 бджолосіней 50 приблизно тисяч. Ну, у мене було 48,5, ви мене не виправляєте. Десь дивитеся, надієтеся, що я буду боятися, як я буду робити помилки. Думаєте, що ми будемо це йому розказувати, що він помилку робить? То завжди плануєш стільки, та виходить. Інше. Ну так, так. Все одно вірно. Але в нашому випадку треба ту цифру трошки скинути. В нашому випадку треба ту цифру трошки скинути. І... Навчимо раї ловити, так? Да? Ні, ну раї ловити це само собою, це окрема тема. Ми будемо, я думаю, робити тему раїння, тому це окрема поки що тема. Навчимо. Андрія там є якийсь хороший райлок і казав кожному по одній подарі. 50 ловушок кожного року по 100 раїв. То це, виходить, по дві ловушки кожному вийшов, не? Ладно, дивіться, вони ще працюють. Момент, який дуже багато пасічників нехтують і ржуть, і кажуть, що це не професійно. Значить, якщо у вас є вулик на 12 рамок, да? Умовно. А що він не пише вже знову? Може, мокра доска? Може бути. На мокрому не пише. Якщо є вулик на 12 рамок, то йому треба поставити всередину мінімум 24 рамки. Ну, не поставити всередину, це умовно поставити всередину, да? Мається на увазі, що у вас повинно бути два комплекти. Що буде? Один комплект буде завжди в роботі, а другий у вас мусить бути, тобто в роботі, а другий у вас мусить бути запасний. Чого? Дивіться, є дуже багато моментів, які пасічники знову ж таки нехтують. Вдруг у вас на пасіці візьметься гнилець. Ви ж не знаєте. Да? І от взявся гнилець,
І ви оці всі 12 рамок, перші ізначальні, які ви робите, мусите спалити. Для того, щоб це. А потім думаєте, ну я обробив, спалив, все, можна ще. А блін, рамок немає, йо-моє. А я собі не просчитав. А тут тільки раз і сусідній комплект кинули. Це перший момент. Другий момент. Ви, у вас завжди бджоли йдуть там з зими, там, наскільки, 7-8 рамок, правильно? Візьмемо. Так, 7-8 рамок. Потім вони виходять, починають розвиватися. У вас в роботі 12 рамок, да? У вас сушки є ще. До цього моменту у вас ще є сушки. У вас більше має бути сушки, але на старті не буде. І у вас буде 12 вже навощених рамочок. І таким чином ви робите що? Замінюєте гніздо. Ви не паритесь, що у вас рамок не вистачає. У вас завжди є 12 рамок навощених на кажу сім'ю лежить окремо. 10-12 рамочок цього достатньо. І ви вощенку кидаєте, а темну суш забираєте. Правильно ж? Круто виходить, так? Да? І ви ніколи не будете паритись, що у вас не вистачає рамок. Ну це елементарно. Але ці всі моменти потім відбиваються на швидкості роботи на пасіці. Тому що ви, коли приходите вже робити щось на пасіці, у вас все вже повинно бути готове, ваша задача просто розставити. Але ж воно як виходить? Прийшов, блін, таки сюди треба 3 рамки поставити. А я думав, 2. Треба, а мене не вистачає, а треба довостити. Знаєте, це ж ну, класична ситуація, так? Да? Хто вже з цим стикався? А, бачу самого опитного пасічника, який з цим регулярно стикається. Через то, для того, щоб цього не було, просто банально треба мати подвійний комплект. Якщо у вас стає 24 рамки, відповідно 48. Якщо стає 36, відповідно 72 рамки. Тобто, от таким чином ви повинні працювати. От і все. Це стосовно рамок, щоб ви розуміли, як розраховувати кількість рамок. Потім, ще є один такий важливий момент, на якому всі паляться. Всі, без виключення. Треба сказати нам? Ну, попробуйте сказати. Ну, ви ж на ньому теж палилися. Ще? Палиці його. Ну, от, кожен раз до цього ми доходимо і капець, облом. Зимівку? Ні. Тара намет. Ваше ж бувало таке, що ви качаєте, качаєте, каже, Галя, давай відро. Галя каже, відро вже нема. Як? Як біжить? Звідки воно виходить? Насправді це проста психологія людей. Каже, я не буду собі тари купляти, лучше я не куплю, а меду буде багато, ніж я куплю і меду не буде. Правильно ж таке, от приходило вам в голову пару раз таке. Тому таримося тарою на мед. Яким чином таримося на одну бджолу сім'ю на сезон закладайте хоча б 50 кг меду. Це приблизно буде вам десь 4 відра. Вам треба 4 10-літрових відра або 2 20-літрові. Завжди таримося, тобто якщо відра, то дорівнює 2, 4, тобто це по 20 л, це по 10 л. Завжди таримося, щоб у вас було куди капати гроша. Це важливо, дуже важливо. Ну, а всі ці примочки, які там називаються пилкозбірники, це вам на початку не треба. Хіба що, якщо ви хочете сурового пилку, ви повинні визначити, яка у вас пасіка. Медового напряму, пилкового, там, медово-пилкового, медового сплодня, там, як, ну, це ж багато є різних мідів. Це іменно від тебе ісходить. О, там когось підтверджував. Так, потім, всякі оці флопери, юпери, вибачте мене, вони вам теж на початку не треба. Це якщо ви почнете оцю всю історію купляти, то воно вас ще потягне плюс 1020 зверху. Тому що один пилку ловлюєш, на сьогодні в середньому десь, Андрій, скільки ти пилок збираєш? Ну, апіс зараз 60 коштує, мілісси 180, десь 210, новий 300. Коротше, середня ціна 100 гривень. Ну, БУ можна купити зараз по 55, я бачу, там хтось продає. Ну, це БУшні, коротенькі. Ну, от, нам на 10 бджоли сімей треба мінімум там 10 штук. Це десь від 500 до 1000 гривень. Ну і сушку потрібно зробити або купити також. А вже якщо, дивіться, а ще ж такий прикол є. Теж дуже важливо. І просіювання також, там взагалі зв'язатися. То да. Також тому, якщо ви купляєте, хочете пилок, ви ж натикаєтеся, ви ж повинні розуміти, що будь-що, що ви починаєте нове, там така величезна цепочка, що нам тут хватить обмотати цю аудиторію. Значить, пилок, це означає, що вам треба сушка, вам треба по-любому час, вам треба по-любому, коли ви збираєте пилок. Ладно, я думаю, ми впустимо цей момент. Пилкозбірники.
Вірники, зайки, по умовчанню. Потім вам треба вже тара, вже не просто якісь там відра, вам треба вже якась більш-менш адекватна тара для того, щоб зберігати. Тара на той пилок. Коли ви будете той пилок ще, наприклад, продавати, вам треба тара для продажу. Пакетики. Ну серйозно, коли ви будете хочете продавати дорого пилок, то це не відрами, це по 100-200 грам одній людині. Я в своєму магазині продаю по 1000 гривень кілограм пилку. По 1000 гривень. Це 1,5 літра пилку за 1000 гривень. Я коли людям кажу, вони кажуть, ти що, слабий чи що? А людина приходить, їй треба 50 грам. Вона 50 гривень положила, вона взяла тих 50 грам, я їй там накину ще тих пару грам, вона щаслива йде. Вона цього не відчуває, але в загальній масі я нормально собі заробляю. І все. І через то таким чином буде цінуватися. І ще ж, якщо сушка, то ще ж які моменти можуть бути, що плюс, треба туди ще якихось трошки електрики додати, електрики, місця. Тобто все за собою тягне. Да? Місце. А, і ще треба ж час, і ще нерви. Саме головне це час і нерви. Нерви, да. Тому що не встиг. Пилок закис, треба викинути, що з ним робити і так далі. Ніколи не викидайте закисший пилок, ніколи не викидайте. Його можна ще на канті спробувати. Ну правильно. Не провокуй. Ну ладно. Я додав сюди морозильну камеру також. А на що ти морозилка? Це вже про поліс. Буває час, коли соняшника дуже багато пилку йде. Тобто потрібно навіть, якщо пилку збірники Апіс, треба показати буде. То їх буває людина сідня сильно до 2 контейнери в день приносить. І буває, що сушарка не стигає, там 10-20 кг в день висушити. Тобто буває інколи 30-40 літрів, його потрібно десь зберігати. Для того, щоб зберігати його, ти не будеш його зберігати де в кімнаті. Тобто найкращий варіант це заморозити. Тобто в морозілку. Ні, у нас 10 є морозильні камери, а на 10 сімей то так. На 10 пойде. Але все одно, дивіться. Але якщо не встиг висушити або немає часу висушити, то можна заморозити. Да. Ніхто не знав. Дивіться, от у вас така історія вийшла. Ще скільки треба витрати. Прополіс – те саме. Маткове молочко – там ще більше треба всього понабирати. Займатися джоло-пакетами, наприклад, ви такі собі сидите, так, буде в мене 50 джоло-сімей, продам 50 джоло-пакетів, зароблю 75 тисяч, оце то да. Ящики треба купити. Понимаєте? Кожен ящик треба губку купити, щоб ті рамки не їздили. Ну, є ящики, що зразу фіксація йде на нижні бруски, а є, ми одложили просто губку на низ, воно губку весом прижимає, і воно вже нікуди не їздить. Дуже класний. Плюс губка пропітана водою, в низших паралельно є вода. Плюс корму треба, вже коли бджоло пакети ви оцей, то якусь сиропчику, можливо, треба перед цим дати, тоді треба якусь канді дати, якусь маткову клітку запхати, а ще клеточку треба купити, і воно все одне за одне тягне. Через то, для початку, хватить медової пасіки по тому формату, який ми приблизно проговорили. Тобто ви берете ще раз три от ваша пасіка. Три – це вам треба земля, це вам треба матеріально, боже, матеріально-технічна база. Знаєте, коли думаєш швидше, чим пишеш? Матеріально-технічна база і потім вам ще треба самі бджоли. Сюди до 10 елементів, сюди рої, це для того, щоб ви скромно стартанули, а тут вдруга вициганили. І все. І бюджет на 10 бджолосімей 50 тисяч гривень. Все. Для старту цього гіпер буде багато. В цих 50 тисяч у вас повинно війти все, але ви повинні так працювати сезон, щоб вам 10 бджолосімей дали хоча б, дивіться, якщо ви робите, що вам 10 бджолосімей не дають 50 кг меду, да? І це крім умов, якщо у вас там бідні взятки. І то, якщо бідні взятки, ставте на колеса і десь візіть її звідти. То, ну, вибачте, але ваша пасіка тоді буде нерентабельна. У вас повинно хоча б получитися 500 кг меду, і цей мед ви повинні реалізувати, оцих 500 кг, ну, хоча б по 100 гривень. І скільки виходить? 50 тисяч. Або вийти в нуль. Оце ви повинні зробити за перший сезон. Це при скромних розрахунках. Тому що, якщо ви гарно попрацюєте з бджолою, ви тут аж на курсі, типу, ви вже там Юрія Івановича почули, зараз вам тут Андрій ще почне впарювати, да? 300 мг матки.
Класна ідея, правда? Африканські, кстати, тяжчі. Я дивився ради інтересу. Вони 350-400 мг мають. Там взагалі такі мамонти. Тому має місце бути. Тому ви повинні вийти банально в ноль на тих 10 сім'ях. Якщо ви за один сезон зробили оце, да? Тобто не беручи до уваги зимівлю, а якщо ви ще й перезимували, то ви вже вважаєте плюс вийшли. На наступний сезон, якщо ви просто повторите такий самий результат, да? 500 кілограм, грини, терапири, дорівнює. Це вже буде ваших 50к, але з цих 50к ви завжди повинні дорівнює 30. Ой, точніше, мінуснути треба не дорівнює, а мінуснути. Мінуснути 30%, да? Ну, скільки там з 50? 10% це буде 5, це мінус 15 тисяч. 15 тисяч. Ви мінуснули 15 тисяч і отримали 35 тисяч заробітку. Чому 30% це на утримання? Ну, вам все одно треба переїхати, перевезти, лощинки додати, препаратів докупити і все остальне. Якщо ви так спрацюєте, ви будете в першому сезоні дуже великі молодці, якщо ви таким чином спрацюєте. Ну, за перший сезон можна більше постаратися, і тут там можна, щоб не 100 було, це я кажу, хоча б по 100. А якщо 500 кілограм, піднажали трошки це і продали хоча б по 200. І тоді ви вже заробили. Правильно? Що неправильно, хто не согласен, які запитання? Можливо, у вас є запитання? Там з приводу маток опять-таки, в той ж самій Вікіпедії, хай люди вб'ють і подивляться, скільки реально, ну, вес матки. Реальний вес матки 210-235 мг. До 300 мг там в самій Вікіпедії, це перше. Матковод АМГ виставив пару відео, де він сам безпосередньо на віса взвішує плодних маток. Маса маток у нього до 280 мг. А які? А якими вісами? У нього карніка, ювелірні віса. Ювелірні віса. Це відео є на цьому. Це з приводу весу маток. Що 250 – це реальний нормальний вес маток. Ну, 250 – у того ж Поліщука, до 205 мг. 250 – я ще соглашусь, то 300. А 300 ніхто не казав. Мова йшла про 250. 250 мг для матки, плодної матки, яка, ну, в самому розгарі – це нормальний вес. Опять-таки, залежить від породи, від, ну, сезону. Я знаю, що в мене мають... Тому, коли лінія готується, вона не буде важити стільки, вона вже буде втрачати масу. Ну, так. Я знаю, що в мене матки повинні бути крупні, бо я їх всіх важити не буду. Є 150, і 170. Тут залежить дуже багато нюансів. Тому що люди то кажуть, там, що 250 не може бути, хай вони подивляться, почитають. Ні, ну, якщо, важніше. Ні, ну, якщо на преміксах їх тримати, то... 100% буде хороший результат. Ладно, так, якісь питання по організації пасіки? У того ж Поліщука 205 мг, у нього матка. Це в книгі, в нього прописано, це для Карпатки. Це Карпатка. Карпатка не плідна. А? Не плідна. Плідна? Ну, як це не плідна? Ну, я знаю, що в нього там якісь пише, що не плідні, до 200 мг. Які більше. І 250 мг, для неї це не дуже. Може, може бути, вполне може бути. Так. Це ще відео з таким хейтом буде, я ж тут типу повелок багато робив. Так, якісь питання по організації? Я не вірю, що у вас немає запитань. А можна, щоб пасіка була мед, пилок і віск? Можна. Віця, ви повинні з одної бджоли сім'ї, от я вам задам ось такі цей. Але задіяно повинно бути декілька людей, а не одна людина. Та може, може одна людина. Віця, вас 10 бджоли сім'ї, це ж небагато. Ну ви з одної сім'ї повинні за сезон 100% взяти. 100%. Це не буде шкоди для інших, для цих сімей. Ніяк. Значить, мед. Прополіс. Ой. Роб. Потім пилок. Пилок. Потім відводок. І ще, якщо ви сильно постараєтеся, то ви можете взяти з такої бджоли сім'ї ще лоск. Правильно ж? От якщо ви оце все візьмете, мед хоча б 50 кг, прополіс 100 грам, потім пилок хоча б 2 кг, вже висушеного, відводок хоча б 1 і воск хоча б 1 кг. Давайте в чистому сухому останку. 10 сімей, да, 1 кг? Ні, це одна сім'я. Одна сім'я. Да.
І таким чином тут ви получаєте, хай ви навіть помножите на 105 тисяч. Тут, якщо ви про поліс, ну дивіться, можна з цих 100 грам зробити практично літру настоянки. Літру настоянки можна зробити. Або просто 10 грам 40 гривень. Або 10 грам 40 гривень продавати, да? Но я б його зробив би настоянку. Дивіться, зараз даю, як ви про поліс тільки настоянки продавати, бо він тоді ви за ньому дійсно заробите, бо там 25 мл тої настоянки буде 50-100 гривень, да? Ну, то есть, а 25 мл це вже багато, тому що людина його не використає. Зараз, все. Тому там приблизно на цих 100 грамах ви повинні заробити хоча б 1000 гривень. 1000 гривень. Потім на пилку, ну, пилок хоча б по 500 гривень за кілограм повинні реалізувати. Да? Не йдемо там до великих тисяч, хоча б по 500 гривень за кілограм. Тобто ще 1000 ви повинні тут додати. Відводу. Не знаю, продасте, не продасте, як ви там зробите. Ну, якщо ви продаєте, це 1500 гривень на сьогоднішній день приблизно. Може бути дорожче, може бути дешевше. І воск 1 кілограм. Ні, ну ви просто може не продасте, а поміняєте на вищину, але тоді ви, ну ви 1 кілограм це дуже мало, кажу вам зразу. Це треба там, ну хай. Якщо продаємо, це ви повинні взяти хоча б 400 гривень. Да, якщо продаємо, то є десь там косметологічні клініки, ще кудись. І тут виходить, значить, на 7 тисяч, 8,5 і 8. 1900 гривень. Я ще про мерву забувся, бо ви як це витопите, хочете не хочете, мерва у вас буде. Якщо у вас вийде там, ну це десь зо 2 кілограма мерви у вас може, ну не знаю, чесно зараз, набрешу зараз за мерву. Так, що, ну хай, хай ви візьмете ще плюс 100 гривень на мерві, хай візьмете. І в цілому у вас буде 9 тисяч гривень, да, за сезон, бо мерва буде по-любому. Да? Давайте допишемо, бо я забув. Оце я забув. Мирва. І 9 тисяч гривень. І це ж поновив ще не потолок. Це ж далеко не потолок. І я через 100 своїх відео постійно кажу, ви повинні з одної бджолиної сім'ї за сезон робити 10 тисяч гривень. От іменно цим. Бо прополіс збирається сіткою, лежить зверху. Все, просто лежить зверху сітка. Все, ви бджіл не насілуєте. Вони все одно будуть носити прополіс. Пилок. 2 кілограма пилку, скільки треба часу, щоб зібрати? Ти ще постійно збираєш? З одної сім'ї. 2 кілограми, ну, за ріпак точно не збираєте. За ріпак, то є за один підход. Да, за один взяток ви збираєте 2 кілограми. Тобто ви взагалі бджіл не насілуєте. Те, що там кажуть, що коли ставиш пилкоуловлювач і забираєш в них там якийсь корм, це брехня, бо пилкоуловлювач всю обніжку не забирає. І вони, чим більше забираєш, тим більше вони будуть носити, по принципу меду. Да? Якщо пусті закрама, вони будуть таскати. Так вони запакувалися і вже не носять. То ви втрачаєте на цьому. Меду 50 кг, це понятно, класика. Відводу. Я з цієї сім'ї одної можу 10 зробити відводу. Правда, тоді я цього всього не візьму, але 10 можу зробити відводу. Да, яким чином? Ну, рамочку розплоду. Я збільшу пасіку тоді там, 10 разів. Да, чи там 100 разів, верніше. 100 разів, бо якщо з одного сім'ї зробиш це, 100 разів зроблю. А воск, ну, 1 кілограм товарного воску точно візьмете, ну, плюс мерва і цей. Тому оце все абсолютно ніяк не шкодить бджолині сім'ї, це все повинно бути в комплексі. І 9 тисяч це тільки повинен бути, ну, скажімо так, це повинно бути середнє значення. Середнє значення, да, тому що там в нас же ж різно лінощі пасічники є. Ну, дуже круто, це вже буде 20 тисяч, якщо ви візьмете сім'ї, це вже буде дуже крутий пусик. Але 9 тисяч – це нечистим. Так само і 20 тисяч, якщо візьмете, це нечистим. Мінусуємо звідси 30%. І ви тоді получите свій чистий дохід. Але ми завжди говоримо у бджільництві про валовий дохід, бо все ділити, ніхто там його не ділить. Я з сім'ї там накачав там скільки-то літрів меду. Можете це все перевести в медові одиниці. В книжці Поліщука є, як переводити в медові одиниці. Тому що ми можемо умовно все рахувати в меду. Да? І тоді буде чітко. Ну 20 тисяч, якщо зробите, значить ви вчилися в нас. Якщо зробите 9 тисяч, теж ви вчилися в нас. Бо є хороші учні і погані. Ми приймаємо всіх. Ще якісь, може, запитання? Так.
А скажи, будь ласка, а сітка для прополіса, там ячейка має бути не більше 3 мм, не більше 3 мм. А стосовно матеріалу, це має... Та вони такі, знаєш, як нейлон, типу, чи як це правильно? Такі силікон. Ні, ну є... Пластик, є багато матеріалів. Є піщовий, там, я бачу там силікони, якісь є. Такі, як посилікон. Є, типу, в поліцентрі, наприклад. Поліцентрі буде найбюджетніше. Ну, нормально, можна їх. Але що, це троті входять там. Але 3 мм це... Наскітні сітки на вікна зроблені з скла волокна. А не всі вони зроблені з скла волокна. Так, скла волокна, наприклад, буде нормально. Наскітні сітки будуть рватися, не рекомендуються. Ну і через те, що... Парк Плюс дає спеціально розроблені сітки для прополісу. Трохи дорого, дуже дорого. Ну, там дорого. Пасіку, коли на 100 бджолиних сімей закупити, дуже дорого. Там сітка десь 100... Буде дуже дорого купляти. 100 гривень виходить. Да. Мені... Це дорого. Матеріал дуже гарний, але просто дуже дорого. Ну все, рулон сітки якоїсь купити оптом. І собі порізати на ці. Я бачив, так роблять просто. Це дуже круто виходить. Треба буде принести, я покажу потім сітку. Через то, ребят, 9 тисяч, 10 тисяч для сім'ї за сезон це норма. Це небагато, це норма. Я перебув, вибач. Ти ще не говорив, що є сортові меда. Наприклад, можна взяти 30 кг акацій, 20 літрів і 20 літрів продати по 300-400 гривень за літр, і це буде вже, наприклад, 7-8 тисяч. Ну, це тільки на одній акції. Це я порахував класику для тих скептиків, які побачать в Ютубі і скажуть, чувак, це нереально, ти що, в мене бджоли за скільки, за 30 років стільки не принес, як ти за одною сім'єю. Коротше, все, я закінчив всім, дякую. Дякую. Включи, будь ласка. Що ти включаєш? Презентацію. Презентацію? Передаю мікрофон для Андрія Миколаївича. Ти зараз швидко розказуєш, що ми робимо, і йдемо повідати собі. Поглянемо посіку, бо я переживаю, як вони там їх не дивляться. Панство, чи покажемо ми для вас, що будемо ковиряти в цибуликах? Я не знаю, там є інтернет? На початку. Так, зараз я. Я коротко вам розкажу, що потрібно було зробити і що потрібно зараз зробити на пасіці. І перш за все, в кожного пасічника повинен бути сотохранилище, так називаємо, або місце, де він зберігає сушу. Це може бути, сушу ви можете зберігати в пустих вуликах, якщо вони є на пасіці. Якщо є пусті вулики, це нормальне місце для зберігання суші. На вулиці? Чи? На вулиці, так. Але основне, що потрібно закрити, це щоб вулики були герметично закриті. Тобто на осінній... Вайберкіну? Да. Чи на Телеграму? На Телеграму. Осінній період у вас могли, якщо в вулику, то могли бути проблеми з моллю. Зимовий період, з моллю проблем немає, сушнина, тобто моллю вже не буде їсти, вона при температурі там нижче 10 градусів вона вже не розвивалася, вона вже тоді не портила вам сушу. Тобто у вас осінню зберігалися, наприклад, за заставними, якщо мала пасіка, найкраще зберігати рамки осінню за заставними. Моль там не заведеться, бджоли періодично чистять їх. На зиму краще... Мишки такі, що? На зиму краще забирати за заставних, і за того, що якщо буде суш за заставними бути, то вона більш, скоріш за все, поцвіте. Насчет мишок, на рахунок миш вам просто розкажу. Дай мені доступ. Щоб миш взагалі не було в вуликах. А якщо зацвіла, це на перетопку потім? Якщо зацвіла, так, на перетопку. Ігор Іванович вам сьогодні розказав, ну де бджоли будуть вигризати, це все затрат. Навіщо вам, щоб бджола втратила свої сили на те, щоб відчистити ці рамки? Ці рамки не треба доводити до того, щоб вони зацвітали. Тобто осінню ви зберігали за заставними, на зиму ви ці рамки забрали або на пусті вулики десь на пасіці, або в сотохранилище. Сотохранилище це може бути просто звичайні корпуса. У вас, наприклад, 10-рамочний чи 12-рамочний вулик, звичайні корпуса, і ви туди, головне, щоб, ну, краще мати запасні дена і кричі. Тобто ви на зиму вже якось об'єднували їх, і у вас залишилось багато там ден і криш. Ви ці дена і криші можете застосувати як сотохранилище. Тобто ставити дно, ставити корпуса, які ви позабирали, магазини, туди складаєте суш, наверх закриваєте кришку, вона герметична. Осінню там міль може завестись проти молі. Рекомендую використовувати сірну шашку. Внизу відкручуєте, якщо у вас стопка з корпусами, там суш, викручуєте одну стінку вулику, витягуєте ту стінку, нижній корпус пустий відповідно. Нижній корпус пустий, стінку викрутили, поставили туди сірну шашку, підпалили, закрили герметично, все. Вся моль, яка там є, вона загине.
по-іншому ви не зможете осінню зберегти, а на зиму у вас вже все збережено. Тобто є корпуса, є дно, є крижа. Тобто миші нікуди не залізуть, вас вони турбувати не будуть. Основне це перевіряти зимою. Зимою основне це перевіряти суш. Тобто чи все нормально зберігається, чи миші не побили. Якщо у вас не буде суші, у вас сезон, да, це. Ну, люди бачать. Ага, люди бачать, а ми не бачимо, так? Да? Можна скинути сюди. Чуєш? Я ж до проектора не включений. Ну давай ще сюди. Ти розказуєш, бо я вже собі скину. Тобто основна задача це раз в місяць проходити, типу, передивлятися ваші рамки. Тобто дивитися, які у вас рамки. Чи вони нормально зберігаються, чи не нормально, бо без рамок буде сезон втрачений. Акація точно буде втрачена. Раз в місяць ходіть, перевіряйте рамки. Оглянули, мишей нема, все нормально. Потім також в січні робимо один лише огляд бджолиних сімей. Раніше рекомендували всі слухати, там прикладаємо вухо, там слухаємо через літок. Зараз такі зими, що краще все-таки відкрити кришку і оглянути зверху, як вони сидять. Відкрили кришку, коли підходите до вулика, все дуже тихенько робимо. Тобто не гупаємо по вулику, не стукаємо стамескою, тихенько підійшли, навіть не говоримо. Краще взагалі оглядати вулики десь вечірню пору, берете червоний фонарик червоного кольору, йдете оглядаєте. Відкрили легеньку кришку, глянули, ага, бджолина сім'я сидить біля передньої стінки, відкинути в рамці додан, значить все нормально. Йдемо далі. Якщо є якісь проблемні... Як ви писали? По-моєму... Ти перекидав це слово в комп'ютер? Відповідно, сидить біля передньої стінки. Йдемо далі, дивимося наступну сім'ю. Якщо є якісь зміщення, тобто бджолина сім'я вже сидить, наприклад, ближче до середини, тобто там вже потрібно цю сім'ю окремо виділити і одразу записуйте. Несіть з собою блокнот. Йдете оглядати бджолині сім'ї, несіть з собою блокнот. Якщо є проблемні сім'ї, записали номер такий, то вулики завжди повинні бути пронумеровані. Оскільки якщо не буде нумерації, ви просто будете турбувати сім'ї, які нормально зимують, і воно тільки їм буде заважати. Тобто, відповідно, йдемо з блокнотом в січні місяці, передивляємося. Якщо бджоли нормально сидять, ми нічого не пишемо за них. Якщо сидять ненормальні, ми записуємо, що цю сім'ю, що вона сидить ненормально, що потрібно виконати якісь роботи. Потім також звертаємо в січні місяці на вологість вулику. Якщо кришка волога, рамки зацвіли крайні, на яких сидить гніздо, потрібно збільшити вентиляцію відповідно. Збільшуємо вентиляцію, щоб не було цієї вологи всередині. Після того, як це основні роботи на січень. В січні має бути все гаразд, і якщо є якісь проблемні сім'ї, тобто це можуть бути або хворі сім'ї, або без матки сім'ї. Ці сім'ї, скоріш за все, загинуть. Якщо в січні є у вас проблеми, то ці сім'ї, скоріш за все, загинуть. Ви можете вже, якщо в січні глянути, є у вас такі сім'ї, які не сидять біля передньої стінки, наприклад, а десь всередині, чи вони взагалі активні, вони, скоріш за все, не перезимують. Потім, в лютому, якщо ви в лютому оглядаєте бджолині сім'ї, в лютому вже потрібно на початку лютого глянути і вже всередині. Дивіться, тут цікавий є момент. Ви можете пропустити цей момент. А саме такий момент, коли бджолина сім'я ще знаходиться в клубі, і цей момент, коли вона вже розійшлася з клубу. Головне не впустити цей момент, тобто ви повинні подивитись, коли бджолина сім'я ще сформована в клубі. А якщо ви дивитеся і там ще є клуб бджолиний, то ви можете зрозуміти, що в них по кормах робиться. А якщо ви заглянете пізно, і вони вже розповзуться, і ви не будете взагалі знати, що там, як воно все працює. Тобто відкриваємо на початку лютого, дивимося, якщо вони сидять спереді, ви бачите, що в них меду ще достатньо на цей лютий місяць, не даємо їм підгодівлю. Якщо вони сидять вже всередині бджолиного клубу, ми даємо їм підгодівлю, оскільки їм може і не вистачити меду. І також це все пишемо. Тобто пишемо, така-то сім'я сидить вже всередині. Це треба потім дати їм або канді, або дати мед. Якщо сім'я нормально сидить, ми далі не чіпаємо. Відповідно, ми встигли в лютому, тобто перший раз в січні подивились, другий раз на початку лютого. На початку лютого знову оцінили корма, скільки ще залишилось кормів. І потім, відповідно, вирішуємо, якщо потрібно дати підгодівлю, даємо підгодівлю.
кінці лютого огляд робиться на те, на наявність розплоду вже. На наявність розплоду, тобто проходимо також бджолині сім'ї всі, дивимося, якщо вже бджолиний клуб розпався, і ставимо руку на холстик, якщо відчуваєте тепло, і вже кінець лютого, не початок лютого. Бо коли початок лютого, вони розповзлись, коли ви дивилися, і утеплять ні в якому разі не потрібно. Дивіться, зараз є такі перепади, тобто є мінус і плюс. Якщо був плюс, бджола влетілася, ви її утеплили. Якщо був плюс, бджола облетілася, і ви одразу подумали, ага, облетілася, значить я утепляю зараз, і хай розмножується. І відповідно, ви утеплили, матка вже почала червити, і потім середина лютого, мінус, і бджолина сім'я, щоб, для того, щоб обігріти цей розплод, дати стільки корму, що вам не хватить, що там на рамках залишилось. Тобто ми не утепляємо до сталої плюсової температури. Тобто не вказано, що бджолина сім'я облетілася, і я її починаю утеплювати. Бджолина сім'я облетілася, ви не утеплюєте до сталої температури плюсової, нормальної. Коли вже в нас буде стала температура, це у нас виходить на початку березня, тоді вже потрібно її утеплювати. Зараз, якщо ви зараз, у нас сьогодні 10 лютого, деякі, ситуація в Україні зараз така, що деякі, в деяких областях бджола вже облетілася, і дехто вже починає утеплювати. Я вважаю, що це ще не потрібно, оскільки можуть ще прийти морози. І потім, як ви будете з цими бджолами справлятись, коли на вулиці буде мінус 20 всередині лютого або в кінці, мінус 20, а ви утеплили, у вас вже пішов розплід. Більшість сімей може загинути. Тому зараз не утеплюємо, чекаємо стабільну плюсову температуру, тоді тільки утеплюємо. Також зараз перевіряємо льодкові загороджувачі. Відповідно, льодкові загороджувачі повинні бути в кожній сім'ї. В кого немає льодкових загороджувачів, я взагалі не розумію, як ви можете там боротися з мишами, як ви можете захистити там осінню від нападів. Льодкові загороджувачі повинні бути на кожному вулику. Ось ви бачите, зараз я візьму там я скучу. Ось такого плану рекомендую металеві загороджувачі, оскільки, дивіться, тут є отвори на вентиляцію і отвори від мишей. На зиму, відповідно, ми просто цей льодковий загороджувач ми перевертаємо і ставимо на отвори від мишей. І ми можемо не переживати, щоб цей вулик залізуть миші. Всі там дуже переживають, о, миші, так гляньте, будь ласка, на ваші льодкові загороджувачі. Якщо у вас взагалі там нічого немає, відповідно, так миші, звичайно, залізуть. Міш залізе і будуть погані наслідки. Тобто, найперш, дивіться, ось, наприклад, наслідки того, що миша залізла вулик, відповідно, дивіться, вона поз'їдала весь мед, бджолі не було, наприклад, на чому зимувати вже, і вони посипалися. Потім буває в вуликах отакі щілини, в які також Міша любить залізти. Такі щілини, якщо у вас старі вулики, краще заліпити глиною, туди додати стекло, і вона тоді перестане. Вона спочатку буде гризти, потім пораниться і залишить ці вулики. Тобто це якщо у вас старі, в нових вуликах, якщо ви поставили льодкові загороджувачі, можна забути про мишей назавжди. Потім, відповідно, перевіряли січень-лютий, як я вже говорив, що перевірити склад, де у вас суш. Проаналізували, як у вас сім'ї сидять. Якщо у вас бджолина сім'я сидить посередині, відповідно дати корм. Тут потрібно, мабуть, щоб ви задавали запитання, бо в кожного все залежить від типу вуликів, все індивідуально. Потім... Я запитаю, да. Питанечко. А дивися, ти казав, що на початку, у січні, якщо бджоли сидять посередині, то корма обов'язково підгодовувати. Да, вірно. Я вважаю, що так. Посередині, тобто, вони сидять... що тільки за ці місяці з'їдають тільки трошки? Їм ще зимувати, дивись, їм ще зимувати лютий, березень, а якщо ще квітень, де холодний, то ще й квітень. Тут взагалі виходить, що пасічник неправильно склав гніздо бджолини і недостатньо корму. Так.
Також січень-лютий ми використовуємо для того, щоб збивати рамки, підготовувати рамки на майбутній сезон. Вулики ремонтуємо також, хтось виготовляє нові, в кого є столярні майстерні. Готуємо інвентар, тобто ремонтом, обладнанням займаємося, бо в сезон у нас на те часу не буде. Тобто всі такі підготовчі роботи ми робимо зимою. Так, і... Можна ще питання, а коли ж цю плівку вереза ставити? Казав зразу, як облетиться, перший раз її ставити. Дивіться, після першого огляду. Вони облетяться, ви дивіться, коли ви робите, ніколи не робіть огляд при, бджоли облютуються, і ви робите огляд, це невірно. Оскільки ви самі будете, ви будете всі в цяточках, буде запах, у вас все буде, навіть бджоли, ви відкриєте вулик, вони сиділи ще, вони ще не планували навіть вилітати, ви вже до них лізете, і вони починають ходити в туалет прямо в вулику. Тобто не потрібно, потрібно, щоб бджола облетіла. Після того, тільки ми робимо огляд. Коли бджола літає, якщо у вас є, коли вона робить огляд, якщо у вас є помічник, якщо у вас з'ємне дно, ви з помічником максимум, що можете зробити, це поміняти дно. Тобто мати запасні дена. Тобто двоє підняли, наприклад, третій прийшов, замість того дна з підмором кинув інше дно. Тобто робимо тільки заміну дна. Відповідно, після обльоту, ви бачите, далі стала температура, ми тоді утеплюємо. Але якщо ви не впевнені в кормах, то потрібно дати корм. Даємо корм, утеплюємо, міняємо дно. Коли вони вже облетілися, перший раз, коли вже другий раз облютуються, можете спокійно тоді займатися оглядом. Якщо ви знаєте, що там корму взагалі немає, взагалі пусті рамки, або ви так заглянули і зробили для себе такі висновки, то краще цю сім'ю переглянути, будете тоді трошки грязні, але ви врятуєте її. Так, відповідно, в лютому місяці багато пасічників готують канді. Відповідно, як готується, в інтернеті також можна безліч знайти рецептів. На 1 кг рідкого меду або звертованого сиропу підігрітого краще меду, не просто закристалізованого, твердого. Додаємо 3,5-4 кг цукрової пудри і мішаємо це. Мішаємо це, скажу по готовності цукрової пудри. Канді буде готове, коли воно не буде приставати до рук. Тобто ви мішаєте, воно липке і пристає до рук. Коли ви його розмішали, коли ви його розмішали вже добре, і коли воно не пристає до рук, як тісто, так само як тісто ви мішаєте, якщо воно ще прилипає до рук, то значить воно ще не готове. Коли воно вже канді не буде прилипати до рук, відповідно воно тоді буде готове. Тоді ми його трошки потрібно, щоб воно постояло. І коли будете, зараз розгляну, коли будете давати канді, можна зробити або вилочкою отвори, багато отворів вилочкою. Або якщо купуєте, наприклад, як в даному випадку, от такі канді, тут в нас і на схемі показано, тобто потрібно розрізати отак хрестиком, і не тільки розрізати і дати, а потрібно ще оцю пленочку з центра, виходить, з центра відтягнути в різні краї. Тобто вона має бути відтягнута аж на самі кінці, а не просто розрізати. Бджоли можуть не зайти, якщо вона просто буде розрізана. Тобто відтягуємо пліночку повністю. Покупне канді, воно правильної консистенції, воно деяке тече, деяке не тече. Ну, краще вибрати виробника, яке канді не буде текти. Бо якщо воно буде текти, ви будете робити весняний огляд, а канді все буде на підлозі. Тобто це просто переведете кошти. Так, відповідно, канді. Також проводиться очищення льотків, тобто можете зробити, взяти там проволоку, п'ятерку, шістерку, тобто зігнути, зробити крючок і відповідно є льоткові загороджують через льоток просто цю проволоку, так щоб почистити, щоб вони могли зробити перший весняний обліт. Буває таке, що стінки підмору, що він біля передньої стінки. І бджола просто не може облетітися, коли буде така можливість. Тобто потрібно прочистити ці льоткові загороджуючі. За вологість вам сказав, якщо буде велика волога на кришці, потрібно збільшити її. Якщо взагалі немає, як я рекомендую, в кожному углу кришки зробити отвір там 25-20 мм, і тоді у вас не буде накопичуватися. Багато дуже пасічників
видно, що він відкриває кришку, там по углах сирість. Чорні кришки відкривають, то відповідно в углах потрібно зробити вентиляцію. Залітки їм бджолам зараз байдуже, як ви їх там закрили. Відповідно, чи він повністю відкритий, чи він не повністю, їм байдуже зараз. Головне, що там був загороджувач від мишей. Їм зараз, у них температура, якщо ще дно сітка, то самі розумієте, їм той доточок, то що він повністю відкритий, він ролі не грає ніякої. Так, перевірка ознак нападу мишей. Мишей не буде, якщо льодкові загороджувачі. Визначення стану підмору. Тобто можете декілька сімей, якщо там пасіка 20-30 сімей, можете декілька сімей, якщо багатокорпусні вулики, переваги багатокорпусних вуликів, що ви можете підняти корпус. Ви можете підняти корпус і на дні ви побачите, як бджолина сім'я сиділа. Тобто ви побачите мертву бджолу знизу на дні і побачите воскову крошку, як вони її під'їдали. Тобто ви зрозумієте, на якому рівні знаходяться зараз бджоли. Якщо ви глянули, там підмору небагато, значить все нормально. Підмору небагато, там до нормальна зимівля – це 200-300 особин бджіл на дні. Якщо більше, то там вже були проблеми. Цієї бджолини сім'ї. Так. Є ще такий варіант, це вже при обльоті. Коли будуть обльотуватися, ви побачите по бджолиних екскрементах, що з бджолиною сім'єю, чи все нормально. Якщо, наприклад, нозематозом, то блідо-жовтого кольору буде з наявністю пилку. Якщо, наприклад, пронос звичайний, то темно-коричневого. І буває, що у зв'язку з... Якщо темно-коричневого кольору будуть цятки, то це відповідно паділь мед був. Білковий токсикоз це також по густих екстрементах жовтого кольору можна побачити, проаналізувати, в чому була проблема. Що є основною причиною загибелі бджолиних сімей, а саме січень-лютий місяць? Це перше, що я відніс, це недолік запасу їжі. Друге, це велика кількість падівого меду, нездорові старі матки, відповідно, мале число особин, за рахунок чого вони не змогли обігріти ці мед, розігріти для себе, щоб його їсти. Тому слабенькі сім'ї, пасічники, я розумію, що ви хочете чим більше сімей, тим краще, але потрібно якісно робити сім'ї. Якщо буде у вас багато, велика кількість сімей, але буде слабенькі бджолині сім'ї, відповідно готуйтесь до того, що у вас якась частина пасіки не перезимує. Краще не запускати там менше 4-3 вуличок на зиму. Так. Ну і рівень професійної підготовки бджоляра, від цього залежить перш за все зимівля. Після того, як у вас пройде зимівля, а це у нас може бути цього року, я так розумію, це кінець лютого вже наші бджоли повинні облетітися, у вас будуть проблемні сім'ї, які загинули. Ці проблемні сім'ї потрібно буде прибрати до обльоту бажано, щоб бджоли, які обльотуються, щоб вони не залітали в ці вулики, де у вас сім'ї загинули. Там може бути в тих сім'ях і гнилець, і нозематоз, і бджолина сім'я може, бджоли можуть деякі залетіти, підібрати цю заразу, принести в інший вулик. Рекомендую вам використовувати екоцид. Розбавляємо його з водою, там 100 грам, ну, 50 грам на 5 літрів, 100 грам на 10 літрів. Відповідно, спочатку ми чистимо рамки стамеською, тобто, якщо вони дуже опоношені, ми взагалі їх спалюємо, краще не розмножувати заразу. І відповідно, якщо на стінках вулика, то спочатку механічно очищуємо, тобто чистим стамеською, потім вимиваємо, а в кінці ще екоцидом. Ну, можна також використовувати газову горілку. Тобто пропалюємо повністю стінки вулика і після того все одно використовуємо екоцид С. По поводу екоцида С, спілкувався з людиною, якої дуже велика пасіка, і вона каже, без нього, ну, за рахунок цього, що він обробляє, ніяка зараза не залишається в вулику. Тобто тільки опалювати вулик недостатньо буде. Це на 5 літрів, так? 50, ну, на 5 літрів 50 грам, вона недорога, там в районі 70-80 гривень, але ви обробите, тобто росинкою звичайно оприскаєте, потім це все, і вбиває всі бактерії. В принципі, це
те, що потрібно зробити січень-лютий для пасічника. В березні вже дуже багато роботи появиться, розглянемо вже на наступному занятті. А дивись, питання. Коли скорочувалися сім'ї, там були рамки з розплодом, ну замерзши, так? Я його в сторону. Мені ці рамки на перетопку? Да. Чи... Ні, ти можеш, якщо, чи... в, тебе, якщо в тебе мало суші, ну сушнини, тобто відбудованих рамок, краще візьми ножиком, виріж оцей розплод. Розплод виріж, а вони потім забудують. Забудують, ну, скоріш за все, трутним, але все одно ця рамка буде збережена. Ні, ну просто там же ще завестись могло у комірці. Там. Ну, я хочу вирізати. Ні, не залишай. Тобто не залишай, щоб бджолиці чистили. Ні, ні, я почищу. Вирізаємо і ставимо можна рамку назад. Ставимо рамку в гніздо, ну, вже ставимо, коли сезон. А якщо... Мед використовувати можна. Якщо навіть буде там... так трошки рамка опоношена зверху, краще взяти стамеску і скрепти це все діло. Можна також екоцидом обробити, і тоді можна цей мед давати. А перга, якщо вона набіла, тобто, ну, не висвітлила, але стояла. Якщо не зацвіла, то можна... Закритому вулику стояла, без бджіл. Якщо не зацвіла, то можна давати. Якщо вона зацвіла, бджоли її просто викинуть, вони не будуть її їсти. Тобто, вони не будуть користі ніякої цієї перги. Так. А якщо рамка зацвіла, то з пергою на перетопку? На перетопку, так. Да. Якщо зацвіла, то на перетопку тільки. Тобто так, ще якісь запитання є в когось? О, є ще одне. А якщо рамка наполовину з медом, а наполовину з пергою і зацвіла, мед можна давати? Можна, можеш пергу вирізати просто. Просто пергу вирізаємо, а мед даємо. Ну, так, якщо він запечатаний, якщо він не був запечатаний, є, то... Він, скоріш за все, збродив. Збродив і краще викинув? Краще викинув, так. Вони його брати все одно не будуть. Вони будуть змушені почистити цю рамку. У них так закладена програма, що їм потрібно, щоб ну, все було правильно, а не забрудивши перга, забрудивши мед, вони це все будуть вичищувати. І вони дуже багато затратять сил на це. Вони, що могли вони виховувати, ви знаєте, одна перезимувала бджола, одну личинку може вигодувати. Тобто, якщо ви ще їх навалите іншою роботою, то вона вже не одну не використає. Це не зовсім так. А якщо... Вони і більше можуть виховати та зимувала бджола. Вони по 3-4 бджоли може виховати. По 3-4 вже тільки далі. Ну, ладно, не будемо зараз. Ні, ну можна, це значно може. Тобто, це там... Ну, ви повинні бути готові. У вас бджолина сім'я перезимувала, облетілася. У вас там, наприклад, є 5 рамок. Я потім вам розкажу, як їх піджати на весною, щоб вони швидко розвивалися, бо там також є запитання, дехто каже, в мене 10 рамок бджоли, а вони сидять до піврамки там. До піврамки далі не сидять. Так не повинно бути. Тому це пізніше вже розглянемо, як воно буде. Ще які запитання. Друге питання по поводу рамочок. Так. Скажіть, будь ласка, от збили рамочки, проволочку зараз можна натягнути і навощувати? Да. Чи це дуже рано, бо воно промисне? Ні, я рекомендую взагалі збили, натягнули проволоку і одразу, дивлячись, якщо проволока без втулочок, то чи без скобів. Ну, ви розумієте, якщо немає скобів, немає втулочок, то проволока врізається в дерево, і вам потім просто треба її може підтягнути. Тому краще, дивіться, якщо у вас немає ні втулочок, ні скобів, натягнули проволоку і одразу навощуємо. Навостили, і все, тоді даємо її. Зараз можна і навощити, щоб потім на це не звертати, ну, не тратити час. Краще це зараз робити. Якщо є втулочки, то можна навощити проволочку і ощину, так? Да? Так. Можна, так. Да. Да, дякую. Таке питання було важне. Запитуйте, все розкажу вам. Дякую. Нема більше у вас запитань? Дурних запитань нема. Дурних немає. Ні, я маю взагалі, щоб люди запитували. Я зрозумів. Тобто, якщо є якісь вас, будете от робити, я не знаю, які ви огляди робили, може ви кожну неділю дивитеся бджоли. Тому краще, ну, є такі пасічники, що кожну неділю роблять огляд. А потім думають, чого в мене так багато підмору. О, у мене є одне питання. Дивись, вулик закритий повністю, так. Стоїть загороджувачі від мишей. Але бджоли порахували, що їм забагато повітря заходить, і майже все запрополісували. Так. Чи варто його розполісувати? Ні, не варто.
Коли будеш робити вже весняний огляд, це велик багатокорпусний? Ні. Це, ну, лежать там. Ага, просто якби це був багатокорпусний, то краще, коли огляд робиш, то оці льотки краще зруйнувати. Оскільки вони потім, коли ти будеш кочувати, оці перегородки вони знімати вже не будуть. І тоді буде жарко. Тобто це потрібно весною зробити. Може це не вони, може це навіть не ця бджолина сім'я, може це бджолина сім'я якась перед, ну, яка була перед нею, наприклад, була, чи інші. Тобто ці потрібно руйнувати, оскільки потім, коли на кочівлю везеш, а там половина, ти думаєш, що там вентиляції їм достатньо, а в них половина нижнього льотка забудована прополісом. І вони, наприклад, запарились. І ти думаєш, в чому причина була, чому вони запарились? А в них льоток забудований був. А поки зима не парся, бо прополіс все одно пропускає. Зимою я говорив, зимою їм зараз без різниці. Без різниці, так. Зимою не парся, не запріють точно. Ще, ще таке запитання, да, можна? Да. Сьогодні була на пасіці, чистила нижні літочки від снігу, і декілька от імена вуликів було не на нижніх літочках, дуже багато повну. Підворок вони викидують. Це означає, що там розплоти, вони чистять дно? Ні, дивіться, насамперед ніколи не чистили літочки, не потрібно цим займатися. Тобто ви... Знаю пасічників також, він бере віник і проходить, і льоточки мете. Тобто ви коли метете льоточки, ви стукаєте по вулику, і бджоли оці, що на краю клубу знаходяться, вони починають вже вилазити, думають, що там таке відбувається. І вони вилізли тільки за бджолиний клуб, і вони загинули. Тобто низька температура, їх взагалі не потрібно чіпати. Навіть я скажу, якщо на вулик яблуко впаде, це вже погано бджоли. Тобто льотки не потрібно чистити. Їм зараз достатньо. В них оцей сніг, що впав на льоток, за рахунок того, що бджолина сім'я виділяє тепло, і воно через льоток також вийде, їм буде достатньо цього повітря, цього кисню. Не потрібно чистити. Ну, якось переживати, що не вдишать там нічого. Тут ще недовго переживати, ще до 1 березня далі вже не буде чого переживати. Да, для пасічника це зараз критичний такий момент, тобто це, але це все можна регулювати. Тобто знайте, що у вас є корм, і все нормально пройдете. І що ви пролікували бджоли від кліща. Це дві основні причини, корм і кліща. Якщо все нормально, то не переживайте. Якщо вже не нормально, то тут вже на наступний рік не робіть помилок. Я вам так скажу. Ні. Бо виправляти ці сім'ї не завжди виходить. А підборже може нападати, хіба не треба почистити його? Підбор тільки чистимо перед льотком, ну, через льоток. Ну, через льоток, так? Дно не потрібно чистити кожен місяць. Ні, тільки через льоток. Через льоток, ок, поїдь мене. Так, так, так. І то тихенько, Я би так зрозумів, що забив. А взагалі класно, коли льотки не з самого низу, щоб бджола типу заходила, а щоб вони були 20 см вищі. Йдемо на пасіку, да, глянемо там той ряд, бо я також переживаю, я їх не дивився місяць. Вентиляція вимога для розпалу димаря і газова горілка. Так, ну, можуть бути сірники, так, також сірники. Тобто це на кожній пасіці пустому вулику ставити, і воно буде завжди сухеньке і все, як треба, а не і під рукою, і завжди під рукою. Дуже тихенько. І табун коней пішов. Легенько підриваємо стамеску спочатку. Андрій, говори голосніше, бо на камеру не чути. Заглядаємо. Заглядаємо сюди. Тихенько, як коні. Бачите, як сидять? Біля передньої стінки сидять. Закриваємо. Довго не хлужу. Тут все нормально. Я відходжу від них. А це у нас IB, це ваги. IB. Це електронні ваги. Тут спеціально стоять. Це датчик. Типа, розумний вулик, типа, коротше. Є програма, там, він передає, можна. Дивіться, бачите, як сидять? Все закриваємо, закриваємо. Головне, кришку не гупити. Ні, ну треба глянути, чи нормально сидять. Ай-яй-яй, чому тут курсів? Дощ іде, а ми вулик відкриваємо. Тихо.
бачите, холстик, ніякого утеплення. Бачите, як сидять? Біля переду. Тобто в них ще корму достатньо. Тобто ніякі канді, забудьте за канді. Ти що, всі хочеш подивитися? Ні. Ну, як ти рахи дивишся взагалі. Ну давай ще цю і цей, бо ж дощ, блін, валить. Та без питань. Тут, давай зараз. Ставте ми догонку, йдемо качати мед. О, все. Отак стукати. Отак стукати можна. Не треба. Все. Сидять, закривай назад. Тепер Андрій, а тепер поясни, чого тут нема холстика? Холодна зимівля. Холодна зимівля. Все. Ну він з них, спартанці. Все, тут бачите, спеціально для нас прочистили дорожку, коротше, студенти. Так, лисівська пасіка зимою, коротше. Ой, такі вони курси. Зараз підемо, що спустимося в зимівник. В фільмі про кафедру бджільництва ви могли бачити цей зимівник. Ну, а зараз Андрій вам покаже, що тут, коротше. Там зимівник теж тихенько. Там є бджола, да? Так. Вони гупають. Панове, спускаємося з зимівник кафедри бджільництва. Значить, я тут включу світло. О, блін, не можу. Так, тут зараз чуть-чуть темно, зараз ми там війдемо. Ой-ой-ой. Так, ось тут при фонаріку до Андрія. Йдуть? Ну, темно, поняття. Зимівник, подивіться, в нас є волога трохи, бачите? За рахунок пліснява, бачите? Ну тут нема спротягів. А бджоли, дивіться, як сидять, бачите? Слабенькі, на дві вулочки. А ну підійдіть, хто там не бачив. Ну, прошу. Зараз для них такий стрес, звичайно, але мушу вам показати. Бачите? На дві вулочки сидять. Це добре чекати? Ну, біля передньої стінки. Ага. Все, не всі бачили, бачили? Все. Ніяких бандів не потрібно. Синички. Все. Бджілки, не собі не можна це, вони зараз пішли. Так це і слабачки тепер зимові. Зимівнику просто стабільна температура. А тут от да, дощ. Тут слабенькі сім'ї можна. Там стабільно 4-5-6 градусів. Те, що потрібно. Я закрию зараз посилю. Хтось там застряг. Женю оставим там ночувати. Дві вулочки зимові. Все. Нас там в онлайні бачать, да? Ну, бачили, тільки в підвалі не було видно. Ну, в підвалі темно, да. Ну, ребят, извиняйте. Не темно, там зв'язку нема. Блін, точно слухай. Так, все, коротше. На цій приємній ноті ми сьогоднішній день якби завершуємо і крокуємо вже до завершення. П'ємо чай з халявним медом, да? І все. Погнали, підписуйтесь на канал Бікіпер Офікрей, всім гарного дня і тримайтеся кубки.